Явиться в райвоєнкомат, голим лисим з автоматом. Мамаша в обморок упала з печі на пол. Сестра сметану розлила, цілий відер 3-літровий на підлогу. Мамашу в чувства приводили з полу на піч. Сестра сметану злизала язиком з котячою мордою. А я парнішка, лет 16, 20, 30, може не більше. Поїду на Гетьманський фронт, просто так від інтересу. Подивіться, що і як там, чи є там, і чи нема. Летять над полем мобовози, бомбовози, гамновози. Хотять обляпать нас гамном, самим свіжим, самим чепним з-под корови. Біжить по полю санітарка, звать там Марка, двор в порядке. З большою клізмою в руках, 3-літровий бензопора. Біжить по полю Афанасій, 7 на 8, 8 на 7. В шекерзових сапогах, 45 на босу ногу, щоб подишкою не дорогу. А я парнішка, лет 16, 20, 30, може більше. Лежу з відірваною ногою, челюсть рядом, нос в кармані, притворяюсь, будто боль, очі нуль.